На Сумщині фермер намагався підкупити співробітника СБУ. Підприємець вмовляв співробітника СБУ за 20 тисяч гривень не перешкоджати збиранню врожаю, який мав бути конфіскований у дохід держави. Керівника Шосткинського фермерського господарства затримали після передачі у перуповноваженому частини від обумовленої суми. У центрі Сум знову пошкодили болард. На обмежувач, що закриває в'їзд до пішохідної зони центру міста, наїхав автомобіль БМВ. За кермом був іноземець, який хотів проскочити через пропускну систему за іншою автівкою. На Соборній реконструюють історичний будинок. Департамент інфраструктури оголосив тендер на проведення капітального ремонту та реставрації будинку номер 32 по вулиці Соборній. Роботи обійдуться бюджету Сум у майже 9,5 мільйонів гривень.